Відновити повне торгове обслуговування – це дозволили чергові пом'якшення карантину. Найбільший непродовольчий ринок Дніпра поволі оживає. Поновлюють роботу павільйони з одягом, взуттям, побутовим приладдям та аксесуарами. Григорій торгує на Озерці вже понад 20 років. Каже, 2 місяці карантину сильно вдарили по гаманцю. Ми сиділи 2 місяці. Ви ж розумієте, ми сиділи, не працювали. Товар після 8 марта у людей був, але торговать было невозможно. Кушать людям на что-то надо, и то, что вот разрешили торговать, це, звісно, положительно. Однак не всі торгівельні майданчики поновили свою роботу. Деякі орендарі так і не змогли перечекати карантин. Ті, хто ж відкрився, поки не відчувають суттєвого напливу покупців. Однак сподіваються, з поновленням громадського транспорту ситуація зміниться. Звісно, нам дуже хочеться працювати, немножко нас підвів транспорт, тому що проїзд закрит, відповідно, людей на ринку намного менше. Ну, все одно, однак, люди ходять, дуже мало, але вони ходять. Покупці зізнаються, під час карантину відкритих торгівельних майданчиків з побутовими речами та одягом відчутно не вистачало. Не вистачало чисто пройтись, подивитися, може, щось приобрести свіже, нове к сезону. За время карантина лично у мене внук настільки вирос, що потрібно йому купити нові спортивні штанішки і обувь, на яку... В городі во время карантину ні один магазин не працював. Однак непродовольчі ринки можуть працювати за умови дотримання санітарних норм безпеки. Кожен працівник у масці та рукавичках. Прилавки кілька разів на день мають обробляти антисептиком та мити підлогу в павільйоні. Во-первых, обробка. Антисептиком обробка, клеенки, щоб, да, екрани захисні. І кожне утро антисептик і вечором антисептик обробка. Ці правила стосуються не тільки продавців, а й покупців. Перш ніж зайти до ринку, у вас перевіряють температуру, а гучномовцям нагадують про дистанцію та маску. Покупці кажуть, до таких карантинних вимог ставляться з розумінням. Якщо є така болезнь, весь світ згоден, чому не згодиться? Це для здоров'я кожного людини, я вважаю, вони нормально. Ну, захищати своє здоров'я – це непогано. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».